матері спиталась, наймудріша ти між нами. Так скажи мені, будь ласка, як на світ з'явилась мама? З океану чи з пустелі, з джунглів чи планет далеких? Тільки не кажи, будь ласка, що приніс тебе лелека. Мама ніжно усміхнулась, пригорнула янголятку. Навіть, донечка, не знаю, запитай про це у татка. Доня тут не розгубилась, в іншу вибігла кімнатку. Як на світ з'явилась мама? Розкажи, будь ласка, татку. Батько, глянувши з-під лоба і відклавши в бік газету, часом думаю, що мама родом з іншої планети. Посміхнувся таємниче, повернувся до читання. Тільки донечка ще більше загорілась запитання. Бабцю, діду, дуже прошу, розкажіть мені, будь ласка, як на світ з'явилась мама і з якої родом казки? Ну й кумедниш ти, маля, ця історія прадавня, і, мабуть, не знає мама, не здогадується татко, коли Бог створив людину, досконально вдивлявся, та одного дня святого маму він створити взявся. Тож для цього взяв любові і цілющих поцілунків, стільки зір очам глибоким, що аж бився він з рахунку. Все тепло, що мав у жмені, передав рукам безмежним. Кришталю черпнув у душу терпеливо, обережно загорнув її у квітку, як малесеньку дитину, і сказав: у сні солодким хай востаннє відпочине. Мав у небі він найтойшу, найкрихкішу порцеляну, тож робив із неї серце. Ось і все. Та ще раз глянув, обійняв її ласкаво: будеш мамою віднині, а як важко би не було, обійми свою дитину. Стань їй янголом небесним і освітлі шлях зірками. Хай для кожної дитини в цьому світі буде мама. Так сказав, і раптом пали мамі на тендітне тіло найчистіші Божі сльози, і зі сну її збудили. Ось як дівчинка прекрасна, в світі цім з'явились мами, і живуть вони відтоді на землі цій поміж нами. Внучка випрямала жваво: тож, матусі Янголятко, ось чому так таємниче усміхались мама і татко. Але й ти, моя рідненька, стала янголом матусі. Диво дивне є походця, отже янголи й бабусі. Тут задумалась дитина щось про Бога, порцеляну, про кришталь, про те, що мама прокидається так рано, а здається, не лягає. Бо як дійде день до краю, всіх кладе, сама ж працює. Як вона усе встигає? Я, як виросту, бабусю, тільки це поміж нами, стану янголом дитинці і назвуся також мамою.